Вітаю вас! Ви дивитеся суботню тему дня на ЮА Чернігів з Діною Вонг. Герой нашої програми – Валентин Судак, актор Чернігівського облмуздрамтеатру, а також народний артист України. Він цього тижня святкує своє 70-річчя, і саме тому наша команда поспілкується з ним про його творчий шлях, а також про всі нюанси акторської професії. Валентин Іванович, що це Валентин Іванович? Я шанов? Розгнівений батько! Вітаю вас, пане Валентине. Добрий вечір. Вам неодноразово ставили це питання, але я думаю, що варто вам дати відповідь на нього ще раз. Чому ви для себе обрали саме акторський шлях? Ну, якщо вже говорити таки зараз із дзвіниці, так сказати, мого пройденого життя, творчого життя, то, ви знаєте, я думаю, чому саме акторська професія для мене? Я думаю, що це саме найлегша професія, в якій мені буде комфортно працювати все життя. Без насилля, не заставляти себе підніматися, йти там. Ну, я дивлюсь на інші професії, це дуже-дуже важкі. І тому я думаю, що мені Бог дав, як то кажуть, талант, наскільки він мені дав. І я користуюсь цим, і Бог користується, мабуть, мною теж. Я навчався у школі-інтернаті міста Городня, і нас там уже директор театру десь у 8-9 класі трішечки готував на ті професії, які ми більше відповідали. Він знав добре, що я не математик, він добре знав, що я десь по гуманітарним наукам, він добре знав, що я беру участь у всіх олімпіадах, співаю, танцюю, там всі уривки, якісь п'єси, провожую різні вечори. Він бачив, що я буду або культ-масовик який-небудь, або я буду артистом. І мене туди направляли. Інші наші хлопці поступали з мого класу. Вони поступали хто мореходку, хто там технічні вузи, все. Коли ви вступили, чи були у вас якісь розчарування щодо ваших очікувань у професії і щодо того, що ви там вивчали? Ну, ви знаєте, я ще було 17 років, я, мабуть, ще не думав, що це за професія із середини. А буду танцювати, а буду співати, а буду там в масовках бігати, чи там знімати всю кіно, артист, головне артист. А що за цим стоїть, що ж тоді мало усвідомлював. І коли я вступив до студії при Київському театрі оперети, буквально з 1 вересня, як тільки прийшов на заняття, нас забрали одразу на репетиції театру, репертуар театру оперети. І ми ходили в масовках, вчили хори, працювали з ними на сцені. І так було буквально кожного вечора. Тобто ми одразу йшли в практику. Теоретичні заняття були там історія українського театру, історія російського, західного театру, ну так, обзорно. А в основному у нас вокал, танці, ритміка, класичний танок, характерний танок. Ну і, звичайно, я не думав, що так буде багато-багато-багато чого робити, себе ламати і робити того, до чого я ще не був готовий. До цього мені наш масовик в інтернаті казав: Валентин, це така професія, що тебе так, треба буде в вогонь лізти, полізеш, треба буде в холодну воду плигати тебе, ти будеш плигати, тебе ніхто не буде питати, ти розумієш, куди ти йдеш, ти розумієш, який тягар на тебе ляже. Я говорю, я хочу все робити, я хочу, тому що мені цього хочеться, мені це цікаво. І от коли я туди дійсно вступив, і коли був урок класичного танцю, і коли ти робиш те, чого ніколи в житті не робив, і коли тебе ламають, коли ти там інколи і б'ють по одному місцю, щоб ти тримав спину, там тримав голову, тримав туди руку, ногу, так, як це потрібно викладачу, ну і інколи до сліз було, але все одно, це моя професія, це з тим, чим я народився. А вже безпосередньо ваша кар'єра артиста починалася із чого? Я натякаю на те, що ви були артистом балету певний час. Ні, я готувався як актор для театру музичної комедії і музичної драми. Але при Київському театрі оперети, це вже був четвертий рік мого навчання, і так я займався дуже багато. Я знав весь репертуар, я знав всі вистави. Знав всі мізансцени, я знав всі арії, я знав всі хори. І потім вже, коли я прийшов на другий курс, в театрі відкрили
Київський мюзик-хол. І студія оперети, ми були зайняті у програмі Київського мюзик-холу, нас зайняли масока, оскільки я там танцював, виділявся із студентів саме хореографії, я працював на підтанцьовках, ну і так потихеньку-потихеньку. Мене там навіть запропонували працювати артистом балету. Вже дали ставку там, дали місце в гуртожитку. І ми поїхали Миколаїв на гастролі з театром оперети, працювали там. А потім, коли дізналися, що в мене народилась дитина, що я сімейна людина, ну, сказали, ну, будеш жити тобі, кімнати тобі не буде, шукай десь житло. А як можна було прожити в Києві тоді на 95 рублів? З дитиною, це квартира, а квартира мінімум 50 рублів. Ну, це такі речі. Але вони мене заставили думати, що мені робити далі. І була заявка Чернігівського театру, які вже були на гастролях в Прибалтиці. І прийшла заявка на молодих акторів. То я і ще мій там, один ще мій наш студент, ми поїхали до Чернігівського театру. Отак я розстався з Київським театром оперети і приїхав до Чернігівського театру. Ну і коли дізналися, ми приїхали туди, нас буквально, а що ви вмієте, а як ви там, а я танцюю, а я співаю, я нічого не роблю. А, танцюєте, от якраз у нас балету не вистачає, от тоді давайте, а давайте потанцюємо циганські танці. Ну давайте. І так я їх війшов, а потім ще один режисер мені сказав, багато говориш, от туди в балет, от собі танцюю, я танцював майже 11 років, граючи там маленькі епізоди в деяких виставах. За весь час вашої кар'єри ви не думали повернутися потім до балету ще раз? Ой, да, я з нього не виходив, тому що при любих потребах, тобто десь танцювати, я вже там. Я інколи режисерам кажу, що давайте я цю роль краще станцюю, ніж що-небудь там грати чисто як драматичний актор. Мені, ну, це простіше, я люблю танцювати, і тому музика для мене. Ну, я весь на шарнірах, коли включається музика на сцені. Мені дуже подобаються музичні вистави. Крайня вистава Бакірова, яка відбулася прем'єра минулого сезону, я теж там танцюю танго. Ну, наскільки я танцюю, це вже глядачу цінувати, але мені подобається. Давайте повернемось, власне, до вашої першої вистави, зіграної на цій сцені. Ви пам'ятаєте, що це була за вистава і що у вас була тоді за роль? Ви маєте на увазі в театрі вже, коли я прийшов до Чернігівського театру? В цьому театрі, на цій сцені, у якості актора. У якості актора мені дали епізод. У нас була йшла п'єса Ларченкова, місцевого драматурга Анатолія Ларченка «Одна береза знає». Там в фіналі виходив молодий чоловік, його дівчина проводила його до армії. І вона його питала, він її питав, ти будеш мене чекати? Буду тебе чекати. Ти мене кохаєш? На що вона нічого не відповідала, тільки опускала очі. Тоді чекай, я обов'язково повернуся до тебе. До побачення. Оце моя була роль. Що ви тоді відчули? Ви хвилювалися? Ну, я не знаю. Я вийшов, що сказав, я тільки спитав. Я все сказав? Так, да, все сказав. Молодець. Оце все, що я там відчував. А яка перша головна роль? Головна роль. Це була така вже така відповідальна, головна роль велика. Це у неділю рано Зілля копала. Це вистава йшла в нашому театрі. Треба було підмінити іншого актора, він вже був у віці. І мене готували, але мене готував не режисер, у нього не було часу, він паралельно працював над новою прем'єрою, мене готував актор досвідчений, який грав Андронатів в цій виставі. Вистава дуже складна, і роль дуже складна, і коли ми поїхали на гастролі у Вітебськ, я пам'ятаю, що мала відбутись прем'єра цієї вистави у мене, моєї вистави. Я ніколи не одягав чорні парики. Ну, вони мене не йдуть, в мене немає одягу чорного до сих пір. Я цього не те, що боюсь, але чогось я наша сім'я взагалі не звикла до таких фарб. І не хочу іншим бажати. І коли на мене, я пам'ятаю, я прийшов, і на мене надягли парик. Приходить режисер Отрюх, який вже якийсь ставив цю виставу, але ми тільки один раз з ним зустрілись буквально в день моєї прем'єри. Якщо ти все забудеш, що ти робив до цього,
з актором, який зі мною проводив репетиції. Якщо ти все забудеш, я тобі зараз буду говорити, що ти будеш робити, я буду говорити, що ти будеш, як ти будеш бігати, я тобі буду говорити, якщо ти оце виконаєш ввечері, тоді ти будеш грати ввечері. А якщо нічого не зробиш, значить буде грати той актор, який грав до тебе. Ну, добре, буду, ну, це чисто теоретично. І він приходить так, зняти його парик, цього мені не треба, він зразу дід старий, отакий він молодий був, отакий він буде, а всі звикли до того, що грить там, він циган, що він чорний, він там, всі грали циганом, таким темпераментним. А тут, ну, я тоді такий був ще худіший, щупліший, перший такий, знаєш, горобець. Ну, і, але там текст є, він сам білий, а вус чорний, і все. Ну, чогось цього, про цей текст нічого, якось він проходив мимо, а от він має бути циганом. Ну, всі звикли до того, що вбігає циган, а тут вискочив хлопець. А там були дуже високі декорації, я вискакую на ці декорації і граю сцену, зустріч із Тетянкою. Я пам'ятаю, що йде вирубка, і мені треба з цих декорацій швиденько-швиденько вниз, і вже зустріч з батьками. І я так швиденько, і вирубка світла йде, повертається сцена, а куди мені бігти, я не знаю, і я так закриваю очі, а декорацій там багато всяких там всіх кущів, проволочки там усе ж. Я закриваю очі, сідаю. І спускаюсь, вилітаю, світло врубається, влітаю на камінь там, стою на камінь, глядач, сміється, хлопає. Я не розумію, чого вони хлопають. Я думаю, хлопає. На мене дивляться батьки і дивиться, синку, а що ти хотів сказати? А я не знаю, а я не пам'ятаю, що мені казати. Синку, а що ти тебе з штанцями? Це від себе актори говорять. Бо я ж не знаю, що і я так опускаю такі очі, а в мене штани розірвані буквально до колін. І тут кров, і тут, ну, повністю. Все видно. Я піднімаю штанці, а мама, то ну, і пішли, поїхали далі, і далі, і далі. Оце моя була така перша прем'єра. Як відреагували глядачі? Ну, вони сприймали. Ну, ви знаєте, мабуть, це був тоді і поворот, і переворот і трішечки в театрі. Я маю на увазі, коли молодь почала грати молодих і той вік, який виписаний в тій чи іншій п'єсі. Ну, тоді якось було так заведено, що актриса досвідчена, мала грати головні ролі, і скільки було там 18 Джульєтті років, це не важливо, щоб от вона має це грати. А от з мене, мабуть, почалася ця епоха, коли я відповідав своєму віку. І після цього провалу мого, ну тому що, ну як це можна ще, я так вважаю. От, і пішли потихеньку ролі. Ну і потім так от якось одразу я вскочив у драматичні ролі. Був фестиваль на Україні чеської драматургії, був у нас дуже цікава вистава «На добраніч лиси» Руснака. І там мені доводилось грати молодого хлопця, який вступав декілька разів в художню академію і не міг вступити. І він останній раз поїхав, він кохав жінку, яка старша за нього, директора школи. Ну, там дуже-дуже цікаві ситуації. І ця п'єса була не на час, як то кажуть. Там такі політичні питання піднімалися, що нас приходили там з обкому партії, весь час сиділи в залі і прослуховували, дивились текст. Це не від себе говорять. І коли я в четвертий раз поїхав і вийшов на сцену, і всі так на мене, ну, там, 8 чоловік дівчат висів, ну, що там, як вступив? Я набираю повітря, і з мене, от ви знаєте, мене прорвало все моє життя. Я говорив тільки одне слово – вступив. І в залі такі були оплески такі. І тоді оце мене відкрилися драматичні такі моменти, коли я зрозумів, що не обов'язково щось кричати, не обов'язково щось там творити таке на сцені, можна просто або промовчати, і до глядача достукатися, або просто від себе щиро сказати. Вступив. До речі, яке амплуа вам ближче для вас, як до актора? От ви більше комедійний актор чи драматичний? Ви знаєте, я вам дуже вдячний за це питання, тому що я цього питання давно вже не чув. І воно якось в театрі не піднімається, амплуа.
Це от тоді, коли я навчався, от тоді, коли я був у театрі, я знав, це комедійний актор, це герой, це героїня, це каскадна героїня. От там якось у театрі оперети, я з тим дуже часто стикався. Я коли прийшов в театр, да, спочатку було, а це наш герой, а потім ця якось зрівнявся ця градація, то комедійні грають героїв соціальних, там класичних, і так воно пішло-поїхало. Ну, я не знаю, може міняється час, міняються смаки, міняється режисура, їхні смаки. Соціальний герой, він має бути соціальним героєм. В класичних виставах у Дженні Геркнат він має бути, виходить, героєм. Розумієте? І тому я за те, щоб все-таки режисери не забували про це. Тому що фактура, голос, внутрішні дані актора – це має дуже-дуже велике значення. Ну, чому спектакль не йде? Да ви спочатку подивіться на тих акторів, на ту обсаду, як то кажуть, у цій виставі. Чому от вистава не йде, а п'єса чудова? Інколи буває. Це ж не кожного разу. Або просто призначається актриса чи актор. Ну, не на ту роль. І в мене такі, були такі вистави, були такі п'єси, господи, як їх зіграти? Ну, це не моє. Я це відчуваю. Я дуже тоді нервую і на репетиціях. І це я потім перекладую на режисера, він нервує. Але він ламає. І, ну, в результаті, може, щось там, може, якось і вийшло. Але все одно відчуває себе якось на своїй тарілці. Якщо я не вмію, мені не дав Бог співати арії, я міг би там Едвіна в Сілі співати, та Сіло міг, ну мені не дав голос. Я Боні швидше можу в опереті станцювати, я Голохвастого можу так зіграти, там, ну я ніколи не лізу арії оперних співаків. Все-таки, що вам ближче, драма чи комедія? Ні. Ви знаєте, чим ширше діапазон, тим цікавіше просто працювати. Ну, це монотонне життя, ну, я не знаю, кому воно подобається. Я радий, що в мене така професія, сонечко моє, тому що ти сьогодні один, завтра інший. Ти сьогодні йдеш з одним настроєм, завтра і знаєш, що через півгодинки, через три годинки. Як би тобі було неважко, як би там тиск, там чи щось не виходить, щось там вдома не виходить. Але тобі треба зламатися, переламати і вийти, щоб глядачі за тебе заплатили гроші. Кого цікавить мій тиск? Кого цікавить те, що ти не спав цілу ніч? Кого цікавить, що ти не знаєш, куди дитину дівати, коли ти їдеш на гастролі? Коли твоя дитина лежить у лікарні, а ми їхали на 4 місяці на гастролі, як я її залишу в лікарні, якщо я її випишу через неділю? Я ж не приїду із того Петрозаводська, чи з того Лієпая, чи звідки ми там були. І ти там і переживаєш. Кого це цікавить? Нікого абсолютно. Чи температура там, чи все. Ну, це наша професія. І я не думаю, що це насилля якесь. Я знав, що я йду на це. Я знав і говорив своїм студентам. І вчу їх цьому. І своїм колегам ми дуже часто це споримо на це питання. За тебе платять гроші. Я з повагою ставлюсь до всіх професій. Я не випираю свою професію актора, ах. Ну, це звичка моди. Ну, колись не було телебачення, не було інформації, не було телефонів, не було моніторів, не було, ну, я не знаю, кіно було. Актор – це артист, артистка, кабаре, театр – це, ну, це, мабуть, оце теж, куди можна людині піти після роботи, відпочити, подивитися те, чим він ніколи не живе, да? Тому що театр – це інше життя. І от йому було цікаво, що і вони якось вознесли на п'єдестал професію артиста. Я ж не кажу, що вона легка. Ні. Але для мене, от сьогодні, я мовчу, що я працюю в театрі. Я боюсь десь що сказати. Тому що для мене сьогодні боги – це наші лікарі. Для мене боги зараз, 14-го року, ті хлопці, які стоять по коліна чи по пояс у воді, у цих дощах. Я боюсь включати радіо, коли передають, які молоді хлопці йдуть з цього життя. Оце для мене зараз саме головне. І всі. Ви візьміть вчителів. Я сам викладаю, я знаю трішечки, що це за професія. Як треба з дітьми працювати. Я хочу, щоб навчити їх тому, що колись вчили мене дуже чудові викладачі і в студії оперети, і в університеті Карпенка-Карого.
У 2011 році ви закінчили Київський національний університет кіно, театру та телебачення імені Карпенка Карого. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили все-таки отримати там освіту? Я закінчив у 2010 році, не в 2011, тому що 5 червня мені було 60 років. 7 числа я захищав диплом в університеті Карпенка Карого на факультеті театрознавства. По спеціальності театральна критика. Ну, по-перше, я викладав вже на той час в училищі, і тому, хоч не хоч, треба було закінчувати, мати вищу освіту. Це по-перше. А по-друге, стало питання звання. Я був заслуженим артистом, і тоді стояло звання, якщо не буде звання вищої освіти, не буде звання народного артиста. Ну, це вже, то вже інша була справа. Це не було цим маяком, який, до якого от всі йдуть. Ну, хоча, як то кажуть, який солдат не хоче бути генералом. Це дуже відповідально, це дуже, дуже підтягує тебе, це тримаєшся в формі. Це, ну, все, от питають, ну, що дало тобі це звання народного артиста? Дисципліну. Це відповідаєш не за себе. А чому ти навчаєш дітей? Як ти відносишся до своїх сусідів? Як ти ведеш себе в побуті? Як ти виходиш на сцену? Який ти виходиш на сцену? Ти не халтуриш там, тому що знаєш, що ти народний, ти не повищаєш десь там голос у крамниці, тому що тебе впізнають, в тролейбусі тебе можуть пізнати. Вже дуже-дуже є багато тих питань, які заставляють тебе бути і відповідати якось, ну, тій людині, який ти носиш звання, там, чи як ще це пояснити. Що ви відчули, коли ви дізналися, що вам дадуть це звання? Ви знаєте, це було якраз на День Незалежності України. Я з своєю партнеркою Наташою Максименко вели покладання квітів до Кобзаря на валу. Це було о 10-й ранку, а потім перейшли всі маршем, пішли в Горсад, там продовжувалося свято, сцена. Ми далі продовжували, дуже багато гостей, дуже багато виступів. Вийшли наші керівники нашої області, привітали всіх, хто зібрався там, дуже багато-багато-багато людей, танцювальні колективи, там все на світі. Ну, ми виходимо, ну, відговорили наші керівники, привітали всіх людей з Днем Незалежності. Ми знову з Наташою ведемо концерт, ніхто нічого не знав, ніхто нічого там не мигав, мені там не підморгував. Ну, абсолютно нормальний, абсолютно день. Я нічого не чекав, мені нічого не снилося. Потім дивлюсь, проходить якийсь там один номер танцювальний, і раптом дивлюсь, що всі керівники йдуть знову на сцену. Я по сценарію дивлюсь, ні, такого немає. Чого вони йдуть? Ну, тоді був мером Олександр Соколов. Він виходить на сцену, я до нього підбігаю, Олександр, говорю, а ви що, у нас нема по сценарію, ви що, вас об'являють? Ні, не треба мене об'являти, я сам об'явлю. Ну, будь ласка, я стою збоку, не знаю, що далі буде відбуватися, і до чого це все, щось не так зробили, оце одразу ж самоконтроль такий йде. Ну, і раптом, от, давайте привітаємо, тому що наш актор Судак отримав звання народного артиста України. Там можна було провалитися, вмерти, ну, багато було свідків, тому що стояв, наче солдат. Ну, звичайно, там все там дрогнуло, йокнуло, ну, важко згадувати такі щасливі моменти, бо їх якось не останнім часом не дуже багато. За що ви любите театр? Ну, за те, що це моє життя, воно мене пройшло. Я не люблю такі високопарні говори. Я присвятив своє життя театру, я віддав своє життя театру. Я просто радий, що це моя така професія, якою я працюю для людей, які мене знають. Може, я чимось учу своїми героями. Я його люблю, тому що люблю. Я не можу вам сказати саме чому. Я страшенно не люблю зубрити тексти. Я страшенно не люблю учити вірші. Є багато того, чого я страшенно не люблю. Ну, я знаю, що оце не люблю, я маю зробити для того, щоб вийти і наші люди отримали задоволення від цього. Щоб вони побачили інше життя, щоб вони чомусь повчились, щоб вони повчали своїх дітей. Щоб вони інакше відносились до своїх батьків. На прикладі наших героїв, ми граємо виставу постановці Андрія Бакірова «Наше містечко». Ну, по-перше,
протягом усього дня я не можу ні на кого підняти голос там. Я не можу нікому нагрубити. Я встаю зранку, я вже в тій виставі, яка буде ввечері. І коли ми граємо цю виставу, ми стоїмо за кулісами. Я не біжу в гримерку там, коли я вільний в тому чи іншому епізоді. Ти стоїш на стрьомі, ти стоїш і слухаєш, дивишся. І ти коли виходиш на поклон і дивишся на ці обличчя, на ці очі, що там з людьми відбувалося? Як ти на їх там впливав? Ти про це не думаєш, але ти знаєш, що оце саме те, що ти зробив, викликало такі емоції. Яка ще може бути професія? Не те, що краще. Скажіть мені, яка професія може бути настільки цікава? Ще одне питання, яке викликано, власне, ситуацією, в якій ми всі перебуваємо. Як дається вам карантин? Тобто вже третій місяць пішов після того, як театр призупинив свою роботу, тут не тривають такі вже повноцінні репетиції. Чи скучили ви за цим? От коли мене Андрій Рінатович відверто діставав на репетиціях під час вистави «Тано», «Господи, коли там закінчиться цей сезон? Да я ж буду спати цілу добу, та я ж не піднімусь, да я не буду думати про театр, я забуду про всі ролі, я забуду про те». І тридин, і йде наступна прем'єра, Леся Українка, в постановці молодого режисера зі Львова, на полі крові, в ролі там такий Валентин Судак. О Боже! Ні, все, йде відпустка. Потім пішов карантин. Карантин почався десь з 20 березня. І так потихеньку. Ми просто не знали. От через неділю будемо працювати, через дві неділі будемо, через три. А то він йде. А репетиції відкладаються. Все одно, не буду нічого вчити, не буду нічого зубрити, не буду нічого ні з ким спілкуватися. Ні. Ми увійшли у репетиції онлайн, потихеньку, сидиш вдома, але ми включаємося, репетиція, йде. Все забуває, то треба ж якось відпрацювати. Ні. Але ж ти зубриш, ходиш ці вірші, але ж ти ходиш та п'яте, десяте, а тепер відпустка. Але я вам скажу, при всьому тому, що, звичайно, скучаєш, звичайно, ти, ага, а що я отам говорив у тій ролі? А можна ж отак було зіграти отам в тому епізоді? Тому що одразу включаєшся, і одразу ти там, що тобі цікаво. Пане Валентине, 49 років на сцені. Як вам вдалося зберегти ось цю любов до професії? Чи не стала вона для вас рутиною? Ні, вона рутиною не стала. Я не думаю, що вона... Хто чесно пішов у цю професію? Я не хочу нікого там давати оцінку своїм партнерам, своїм колегам, наскільки там вони люблять, наскільки я говорю тільки за себе. У нас важка професія, дуже важка професія. Знову таки, це треба багато-багато є складових, які тобі, можливо, талант не дав. Є багато-багато режисерів, які ламають тебе, тому що мені просто пощастило, що в моєму житті було дуже багато режисерів. Приїжджали там і молоді, і з досвідом, і у нас своїх було режисерів. І всі тебе ламали і робили те, що вони хочуть. Тому що ти бачиш свою роль, тільки от я бачу себе в такій ролі, отак. А вони бачать масштаб вистави. Інколи такий злий на Бакірова, да йолки-палки, да що ж це таке, да що ж він тепер присікався до мене. Тому що він бачить, який я маю бути повністю у виставі, а не тільки те, що ти судак, тобі собі там нафантазував і там заходиш. Колись був такий режисер у нас, Леонід Отрюх. Я грав молодого якогось там героя у виставі «Історія одного кохання», не пам'ятаю просто автора. І я ходжу там закоханий, знаєш, він скоро, що дівчина йому дає згоду, і вони сідають на карті, от після школи, це школярі грав, після школи ми ткнемо пальцем в карту, в глобус, от на яку точку нажали, от туди ми поїдемо, згодна. І вона сказала: «Валентин, от ти такий щасливий, ти розумієш, вона дала згоду, вона тебе кохає, вона та-та-та-та-та-та-та, і ви поїдете, ви вирветесь із тенеть батьків, вони дозволяли». Не так, мало цих емоцій, мало, та як же цих емоцій, да? Я не знаю, що, так я вже не знаю, я вже досліджую, де довів, ти маєш бути беременним сонцем, я дослідно вам кажу, то ми кажу слово беременним.
Як можна бути беременним сином? Не знаю, як. Іди додому і думай. Ніч думав, як це можна бути беременним сонцем? І як можна бути беременним сонцем? А оце коли стільки щастя, що не знаєш, куди його дівати. Я був беременним сонцем, коли в мене народився син. Я згадав цей момент, коли ти з п'ятого поверху можна було вискочити з вікна, тому що це переповнює все, що тільки, всі свої точечки, всі нерви і все на світі. Коли кров бризкає з усіх клітин. І наостанок нашої розмови я вам пропоную невелику гру. Із двох варіантів відповіді вам треба обрати одну. І я вам одразу зазначу, що ці відповіді, вони обрані досить хаотично. Отже, акторство – це робота чи покликання? Думаю, покликання все-таки. Драма чи комедія? Трагікомедія. Доктор Гіпс з нашого містечка чи Євгеній з танго? Ой, ну це абсолютно різні характери. Ну, хоча воно ж так одне переходить в інше. Ви розумієте, одну роль зіграв, а потім переніс її в іншу і щось ще доповнив. Але вони цікаві, обидві вистави. Я не можу їх розділити. Це як я близнюк. Тролі чи гра тут? Гастролі, мабуть. Ну, це така, знаєте, професія романтична. Я думаю, що і коли йдеш у цю професію, знаєш, що ти будеш їздити багато, багато бачити, багато спілкуватись. Хоча це важко, особливо взимку, ой, як важко буває. Ні, ну зараз я просто можу паралель, коли їздили, отак їдеш, сідаєш в автобус, закриваєш щілину в автобусі, щоб не дув сніг. А тепер все, автобус комфортний, сідаєш, вже не дме, вже нормально, приїжджаєш у готелі, готелі теплі, і там ще вибираєш, перебираєш, і, дай Бог, там температура була нижче 17 градусів, так ми вже можемо, ого, що це таке, що не таке. Ну, я не з тих, я їду і граю, для мене це моя професія, і хоч не хоч, я все-таки побажаю людей, які сидять у залі. Хай вони там в кажухах, ти виходиш в вишиванці, але ти знаєш, що вони, можливо, перший і останній раз бачать цей театр, ну, не, взагалі театр, що таке актори і їх роботу. Аншлаг чи сотня абсолютно відданих глядачів? Сотня відданих, звичайно. На цьому нашу програму завершуємо. Дякуємо вам, пане Валентине, за цю розмову. Я вам дякую, звичайно. Я думаю, що закінчиться карантин, і ми дуже скоро всі зустрінемось, дай Богу, в цьому чудовому залі нашого театру. А я нагадаю, що нині ми говорили з паном Валентином Судаком, народним артистом України, а також актором Чернігівського облмуздрамтеатру про його творчий шлях. Це була суботня тема дня. Для вас працювала Діна Вонг. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і на все добре.